Пан Олесь на Майдан прийшов не з плакатами чи гаслами. Вони усі в голові і в пам'яті. Тим, хто поруч нього 3 роки тому стояв у холод, відстоюючи гідність та свободу. І тим, хто поруч сьогодні приніс кілька термосів чаю. Переконаний, гарячий напій – це символ тих подій, які мали змінити Україну на краще. В цьому і символізм. Це Найєм починав всього. Ідеї Майдану живі. Хто би що не говорив і хто в кого не забирав би чи слово, чи гроші, чи кого обдурював, де нікого не забереш Майдан. Тому ми нагадуємо, що це є хороша, велика, гарна зброя, серйозна, волі народу. Боротись з такою зброєю в руках, кажуть майданівці, було за що не лише 3 роки тому, а є й до сьогодні. Щоправда, кому залишається все менше і менше. Від змін на краще та життя по-новому українці масово втікають за кордон. Я бачу, як люди всі виїжджають за кордон, в Польщу, в Італію. Всі люди наші виїжджають зараз туди, тому що тут роботи немає. Якщо б влада хотіла, вона б зробила робочі місця і вони б піклувалися про народ, а не про себе і про свої статки. Зарплати та пенсії мінімальні, комунальні та ціни космічні. Єдине, що дала Революція Гідності – це свобода слова, додають учасники Хмельницького Майдану. Кажуть, власне, те єдине, що тішить. Хоч балакати можемо спокійно, це одне, що можемо. А тільки з цієї балакіти нічого нема, ціни піднімали, змін ніяких нема, все те саме продовжується, ще в хужу сторону. Якщо зміни таки не настануть, кажуть хмельницькі активісти, хоч завтра готові знову вийти на Майдан. Не за когось, а за ідею, за гідність та свободу. Адже за це переконані, попри всі негаразди і загальну невіру, все ще варто боротися. Оксана Чушкіна, Олександр Галян. Новини, телеканал «Ексклюзив».